Хельга Цепла-Руш – німецька політикиня, активістка, засновниця Інституту Шилера та партії «Бюргерський рух за солідарність», ютуб-канали яких і є основною платформою Цепла-Руш для просування наративів, співзвучних з російськими. Ці платформи є дружніми до Російської Федерації та доступними і для інших західних псевдоекспертів з прокремлівською позицією, які просувають наративи співзвучні з російськими на Заході. Цепла-Руш володіє кількома мовами, тож має змогу працювати не лише на, скажімо, німецькомовну аудиторію, а й на англомовну. А керівна посада в політичному та економічному аналітичному центрі Інституту Шилера з заявленими членами в 50 країнах дозволяє охопити величезну кількість світової аудиторії. Так, 15-16 квітня 2023 року Інститутом Шилера була проведена конференція, метою якої є пошук мирного рішення у так званій проксі-війні в Україні. Це проксі-війна між США, Великою Британією і НАТО з одного боку та Росією з іншого, причому також назріває конфлікти з Китаєм, було вказано в програмі Заходу. Цепла-Руш, говорячи про війну Росії проти України, використовує термін «проксі-війна» і таким чином політикиня підтримує проросійський наратив про нібито маріонетковість України, руками якої НАТО нібито воює з Росією. Але нагадуємо, проксі-війна – це ситуація, коли одна або обидві сторони конфлікту представляють інтереси потужніших гравців. І тому Цепла-Руш, як науковиця, мала б знати значення цього терміну і розуміти підміну понять, здійснену російською пропагандою в контексті даного терміну. І, звісно, не використовувати його так застережно щодо війни Росії проти України. 27 лютого 2022 року, на третій день після початку повномасштабного вторгнення, Цепла-Руш дала інтерв'ю китайській медіаорганізації CGTN, в якому звинуватила НАТО та США у провокуванні Російської Федерації, в результаті чого президент Росії Путін нібито був змушений віддати наказ про напад на Україну. Гадаю, президент Путін чітко дав зрозуміти, що червоні лінії перетнуто. Одного разу він сказав, що йому нікуди відступати, і Захід не почув цього. А потім 17 грудня він попросив у НАТО та Сполучених Штатів, юридично зобов'язуючи гарантії безпеки про те, що НАТО не розширюватиметься далі на Схід, що на кордоні не буде розміщено наступальну зброю, і що Україна ніколи не стане його членом, і він не отримав відповіді на основне питання, лише на другорядні аспекти. Тож я думаю, що ви знаєте, що Захід зробив велику помилку, не прислухавшись до законно висловлюваних стурбованостей безпеки Росії, і тепер ми стоїмо на порозі чогось, що може повністю вийти з-під контролю. Вимоги Путіна щодо юридично зобов'язуючих гарантій безпеки прозвучали в грудні 2021 року, тоді як російська агресія щодо України розпочалася ще в 2014 році. Таким чином, теза про провокацію з боку НАТО та вимушеність цього приводу Росії розпочати воєнні дії проти України є непідтвердженою. А так звані прохання лише доводять той факт, що Росія вже тоді готувалася до повномасштабного вторгнення і намагалася добитися того, щоб на момент повномасштабного вторгнення Україна залишилася без зброї і фактично із зв'язаними руками та без надії на демократичне європейське майбутнє. В цьому ж інтерв'ю на питання ведучого про те, чи Росія прагне створити свого роду міні-радянський союз, Цепла-Руш відповіла. Ні, я так не думаю. Я думаю, що єдині люди, які зараз просувають геополітичні блоки, це президент Байден, який намагався створити цей альянс демократій проти так званих автократичних урядів. Таким чином, німецька активістка заперечує той факт, що мотивацією Росії у війні проти України є створення міні-СРСР та звинувачує президента США, який нібито розв'язав війну задля створення альянсу демократій. І таким чином перекладає відповідальність з Росії на Сполучені Штати Америки. 8 березня 2023 року на ютуб-каналі Інституту Шилера Цепла-Руш звинувачує США у нібито розв'язанні війни в Україні та небажанні шукати мирних шляхів щодо її завершення. Вікторія Нуланд, відома з часів перевороту на Майдані 2014 року. Ми не повинні забувати про її роль у підбурюванні українців і промовлянні слів. Знаєте, якщо ви хочете забрати Крим, це чудово. Ми повністю підтримуємо це. Зараз це червона лінія для Росії. Тому нещодавня пропозиція китайців, які запропонували програму з 12 пунктів, мирну пропозицію, що включає такі вимоги, як повага до суверенітету, територіальної цілісності та багато інших пропозицій, які мають великий сенс,
була оцінена багатьма людьми на глобальному півдні, але вона була одразу ж відкинута Байденом, який заявив, що вона нераціональна, і вона була відкинута Європейською комісією. І питання полягає в тому, чому б не докласти зусиль з боку Заходу, щоб закінчити війну, в якій абсолютною жертвою може бути лише український народ. Так, це Плорусь повторює наратив, співзвучний з російським, про так званий державний переворот в Україні в 2014 році, нібито влаштований США. Насправді ж термін «державний переворот» означає насильницьку зміну політичного режиму в державі або збройний виступ армії проти державної влади внаслідок змови. Зазвичай його здійснює невелика організована та озброєна група. Держпереворот не має широкої підтримки серед населення країни, а його основною метою є зміна влади. Таким чином, стає абсолютно зрозумілим, що події Майдану не мають нічого спільного з державним переворотом. Адже події Революції Гідності можна охарактеризувати лише як масовий громадянський протест, внаслідок якого саме народ, невдоволений антиконституційними діями влади, вийшов на Майдан з вимогою забезпечити задоволення демократичних прав і свобод народу України і відновити конституційний правопорядок. Таким чином, російська пропаганда, як і терміном «проксі-війна» в черговий раз здійснила підміну понять задля виправдання агресії Росії щодо України. Також Цепла-Руш говорить про те, що американська політична діячка Вікторія Нуланд та й Захід загалом проти закінчення війни в Україні, адже з їхнього боку підтримка України у спробі повернути Кримський півострів є нібито помилковою та небезпечною. Маніпулюючи мирною програмою Китаю, німецька політикиня натякає на те, що Крим насправді належить Росії, а військові дії України стосовно півострова можуть сприйматися як неповага до суверенітету та територіальної цілісності. І саме тому президент США Джо Байден та ЄС нібито відкинули пропозицію Китаю. Далі Цепла-Руш приходить до висновку, чому Захід нібито не прагне миру в Україні. Останнім часом відбулася ціла низка дискусій, зокрема з боку так званого американського аналітичного комітету в Конгресі, який пропонує так звану деколонізацію Росії, тобто що Росія не повинна продовжувати існувати як єдина цілісна держава, Російська Федерація, а має бути розрізана на багато країн. Так, німецька політикиня поширює наратив, співзвучний з російським, про начебто агресивну політику Заходу стосовно Росії, метою якої є послабити, ба навіть зруйнувати так звану могутню державу із так званою другою армією світу руками українців. 12 вересня 2023 року в публікації на сторінці Інституту Шилера Цепла-Руш написала: «Геополітичне протистояння очолюваного США і НАТО щодо України, яке почалося не неспровоковано 24 лютого 2022 року, а насправді вже з помаранчевої революції, що було профінансовано НЕД у 2004 році і загострилося з переворотом на Майдані у 2014 році, явно не працює так, як було задумано. Безпрецедентна серія санкцій не зруйнувала Росію, як того хотіла Анна-Лена Бербок, а спричинила далекосяжну переорієнтацію Росії на схід і південь. Але й очікування Росії щодо короткострокового характеру військової спецоперації не виправдалися, оскільки російське керівництво явно недооцінило ефект операції НАТО в Україні після перевороту на Майдані і подальше ставлення населення, а також далекосяжну готовність Заходу до військового втручання в Україні. Так, Цепла-Руш поширює дезінформацію про нібито фінансування НЕД помаранчевої революції. А насправді НЕД, тобто Національний фонд на підтримку демократії, є незалежною неприбутковою організацією, діяльність якої спрямована на розвиток і зміцнення демократичних інститутів у всьому світі. Щороку НЕД надає понад 2000 грантів на підтримку проєктів неурядових організацій за кордоном, які працюють задля досягнення демократичних цілей у більше ніж 100 країнах світу. І таким чином подібна благодійна організація не могла бути поміченою у фінансуванні помаранчевої революції, так як це просто суперечить специфіці її функціонування.
Також німецька активістка засуджує США та говорить, що вони нібито влаштували переворот в Україні в 2014 році. Також вона говорить про начебто агресивні дії Заходу щодо Росії в економічному та військовому плані та нібито стійкість Російської Федерації до західних санкцій. Проте масштабні західні санкції поступово виключають Російську Федерацію з міжнародної економічної системи. За даними Московської біржі, з 14 серпня вперше після 23 березня 2022 року курс долара в Росії перевищив позначку 100 рублів і впевнено утримується у першій трійці найслабших валют світу. Акції та інші цінні папери російських підприємств знецінені і не котируються на міжнародних біржах. ЄС відмовляється від купівлі російського газу і нафти. 32 західні авіакомпанії припинили сполучення і відкликають літаки російських компаній, що працюють там на умовах лізингу. А для російських кораблів закриті торгівельні шляхи через Босфори, протоку Дарданели, а також порти Великої Британії і Канади. Ба більше, транснаціональні корпорації закривають свій бізнес у Росії та відмовляються постачати туди продукцію. Інвестиційні фонди позбуваються російських активів, а міжнародні платіжні системи відкликають ліцензії банків. Очікується, що завдяки новим світовим санкційним заходам, зокрема заморожуванню валютної частини російських золотовалютних резервів, накопичений Путіним валютний резерв, який до моменту вторгнення в Україну становив 640 мільярдів доларів, зменшиться до 145 мільярдів доларів. Таким чином, говорити про недієвість санкцій є абсолютно непрофесійно та недалекоглядно для нібито науковиці, політикині і нібито особи, обізнаної в геополітиці. Таким чином, німецька політикиня та активістка Хельга Цепларуш поширює наративи співзвучні з російськими про те, що Захід або США ведуть агресивну політику щодо Росії. Україна – це нібито маріонетка Заходу. Державний переворот в Україні у 2014 році був здійснений за підтримки США. В Україні йде проксі-війна НАТО проти Росії та багато інших. Метою такої риторики німецької політикині є спонукати Захід припинити підтримувати Україну, оскільки це нібито лише підживлює війну і провокує Росію, а також тримати образ Російської Федерації як сильної країни на світовій арені. Отож, на Заході ще багато подібних псевдоекспертів. Підписуйтеся на наш канал і залишайтеся з нами для того, щоб регулярно дізнаватися, хто ще є обличчями пропаганди на Заході.